Доброе утро, ну или день, что там у вас сейчас. Сразу же задача со звездочкой. Представьте, что у вас есть знакомый или знакомая, который отдыхает где-то в Египте или Турции. Что чаще всего будет в его или ее сторис? Как вы поняли, у меня такая знакомая есть. И Инна, у меня вопрос. Блять, там вот что-то у тебя происходит, кроме еды. Нахера мне эти тортики? Нахера мне в ленте эти тортики? Объясни. Видос. Да. Блять, там вот что? Устал смотреть на турецкую еду. Что происходит, кроме еды? Нахера мне эти тортики? Угу. Что? Да, конечно же, фотки в пальмы. Я не поняла. Ну що, почали підколоти, то що я на морі знімаюся біля пальми і їсти показую, їду показую в сторіс. Завідую. Начинається оце. Андрій, мені кажется, ти приохерів трошки, я не поняла, що це таке? Вот не успел еще выложить истории, а уже в ответ полетели пародии на мои фото. Знал, что женщины просто так обид не прощают, но справедливости ради скажу, что довольно похоже. Даже лучше, чем оригинал. Зайдите, проверьте. Итак, увага, мене зараз тібає містер оригінальність фото біля моря. Дивимося далі, це щоб не говорили. Я очень боялся, что она доберется до тех моих фотографий, и так и случилось. Это, конечно, жесть. Посмотрите, что она в сторис делает. Ну ладно, война значит война. А вот скажи мне, Инна, пожалуйста, я тут просмотрел твой профиль и хочу получить ответ. Куда ты постоянно идешь? Напевно, я так зачепила Андрія, що дала йому ответочку з чоловічими фотографіями, що він не зупинився і вирішив зробити ще одне моє фото з мого профілю. Андрій, скажи, тобі не було лінь переодягатися спеціально в такий наряд і йти зробити саме там фотографію, а яку саме ви зайдіть до нього передивіться, бо це просто трешняк. Ти вирішив, значить, піти проти жінок, так? Ну нічого, я пішла, піду в атаку і зараз буду йти проти чоловіків. Очікуй. А що це у мене з лицем? А дивіться, згідно наших аналізів, у вас було виявлено защемлення лицевого м'яза. А у мого друга, походу, теж. У нього всі фотки селфі отак. Я смотрю, Інна, ти там кулінариш. А знаєш, що можу я? Кетчане. Як тебе? Офігеть, я завжди чула про кетчунес, але ніколи не знала, що його хтось вміє робити. Андрій, може тобі треба було не на холостячку йти, а на мастер-шеф? Чи може ти прийдеш до мене на шоу і приготуєш кетчунес?